Ми вітання в ефірі новини у студії Олена Кальянова у випуску про місцеві події. Ось головні теми випуску. Ні пройти, ні проїхати. Мешканці масивів Мирний, Царське село та Кротова вимагають від міської влади Дніпра поремонтувати дороги. На таксі до банку крові. Донорам під час карантину створюють зручні умови. Черга на благоустрій. Одразу дві групи волонтерів взялися прибирати ділянку на Січеславській набережній. 7647. Стільки українців тепер мають коронавірусну хворобу. 193 випадки летальні, 601 пацієнт одужав. Деталі епідемічної ситуації в Україні та на Дніпропетровщині знає Юлія Бублик. Понад 477 інфікованих виявили в Україні за останню добу. Більше 180 хворих довелося шпиталізувати. Зафіксовано 6 летальних випадків. При цьому хороша новина – 96 пацієнтів одужало, в тому числі 13 дітей. Але у важкому стані на апаратах штучної вентиляції легень і досі перебувають 103 українці. 24 квітня уряд зібрався на позачергове засідання. Кабмін розглядає давно обіцяний ковід-пакет. Проект визначає правила та умови, за якими заклади охорони здоров'я та медичні працівники, які залучені для до боротьби з коронавірусною інфекцією, будуть отримувати оплату послуг через Національну службу здоров'я України. Також уряд має затвердити перелік закладів, що опікуються пацієнтами з коронавірусом. Це 242 лікарні першої хвилі. Фінансувати їх Національна служба здоров'я буде за спеціальними тарифами. При складанні і розгляду цих тарифів ми пішли саме від того, скільки коштів потребує лікування одного хворого на коронавірусну хворобу COVID-19. Скільки потрібно коштів на лікарські засоби? Врахована в повному обсязі заробітна плата, яка складає 300%. Надавати допомогу інфікованим лікарні зможуть за 4 пакетами послуг. Перше – це стаціонарна допомога пацієнтам з коронавірусною хворобою COVID-19. Друге – це екстрена медична допомога пацієнтам з підозрою та встановленим захворюванням на коронавірусну хворобу. Медична допомога, яка надається мобільними медичними бригадами, і стаціонарна медична допомога при коронавірусної хворобі, яка надається окремими закладами охорони здоров'я протягом квітня 2020 року. Також нагадаємо, що 23 квітня до України повернулися 20 медиків. 3 тижні вони допомагали колегам у 2 італійських містах. Зараз лікарі на обсервації, але до роботи, ймовірно, візьмуться вже наступного тижня. Щоправда, дистанційно. У планах телеміст зі Сполученими Штатами. І до новин Дніпропетровщини. Тут COVID-19 підтвердили у 224 мешканців. Нових інфікованих за добу – 38. Серед них є діти. Останніх недужих виявили у Дніпрі, Кривому Розі, Першотравенську, а також у Дніпровському та Петриківському районах. Одужали в регіоні 11 пацієнтів. Летальний випадок – 1. Така статистика захворюваності актуальна на момент ефіру. Нові дані відстежуйте на офіційних сайтах МОЗ і Кабміну. Юлія Бублик, Аліна Єлівтєрова. Новини 9 каналу. Множинні поранення обличчя, рук та ніг. У Дніпропетровській обласній лікарні імені Мечникова до операції готують 2 бійців зі Сходу України. Евакуювали їх 23 квітня увечері. Вони потрапили під обстріл в районі селища Славне Донецької області. Там вони були на чергуванні. Зараз загрози для життя немає. Увага лікарів нині прикута до зору поранених. Хлопці бачать лише тіні. Їх обох готують до операцій. Решта поранень – це велика кількість уражень дрібними осколками, вони не є небезпечними. Один військовий, йому 24 роки, родом із Запоріжжя. На війні із 2015 року був добровольцем, із 2019-го – солдат Збройних сил України. Іншому 38, він сержант ЗСУ, родом із Кривого Рогу. На передову пішов у 2014 році також добровольцем. Була
громадный оброзок, чтобы осколки, мелкие осколки не проникли в мозг. Однако компьютер показал, что, слава богу, только прошиты мягкие ткани. И сегодня нет никакой опасности, что будут осложнения именно черепно-мозговые. Сохраняется контузия, что не позволяет проводить более широкую терапию. А в целом ребята хорошо настроены, молчаливые. Очень просят всех врачей сохранить зрение. Кримінальна хроніка. У селищі Слобожанське колишній тюряжник вбив дворічного пасенка. Мати хлопчика, замість того, аби здати його поліції, ще й намагалася видати це за нещасний випадок. Шоковані сусіди розповіли, це не перше вбивство у цій родині. Та люди звинувачують у трагедії ще й соціальні служби. Більше подробиць в репортажі Артура Терещенка. Да, была и две патрульники, скорая была, и, конечно, и долго были, видимо. Пані Валентина розповідає, що в їхньому будинку напередодні жорстоко вбили маленьку дитину. І злочин намагалися видати за нещасний випадок. Смерть дитини – це завжди страшно. Я не знаю, як це можна було зробити. Раніше у швидку допомогу подзвонила 28-річна жінка. Вона повідомила, що її дворічний син упав і вдарився головою об батарею. Знепритомнів і не дихає. Реанімаційна бригада лише констатувала смерть дитини. Вже потім лікарі звернули увагу на численні гематоми на тілі хлопчика. Дитина була знайдена з явними тілесними ушкодженнями. Після допиту Катерина зізналася, що сина побив її співмешканець – 37-річний рецидивіст на ім'я Дмитро. Вночі вони вживали алкогольні напої, цей чоловік завдав тілесних ушкоджень дитині, після чого вони лягли спати. Рано вранці виявили дитину без ознак життя. Кривава драма сталася за дверима цієї квартири. Вчинивши непоправне, колишній тюряжник втік. Затримали вбивцю за кілька годин після втечі. Він зізнався в усьому. Сусіди розповідають, це вже не перша смерть у цій квартирі. Раніше тут зарізали першого чоловіка Катерини. Цього сожителя я взагалі не бачила. Мужа того, що підрізали і зарізали, я бачила. Цього я не бачила. А мама як мама, п'яна завжди. Та ось сусіди твердять, соціальні служби лише вдавали, що контролюють ситуацію. Хлопчик зростав у жахливих умовах і бачив тільки постійні застілля. Окрім загиблого хлопчика, у жінки є ще двоє дітей, однак вони не проживають з матір'ю. Жінка стоїть на обліку, як сім'я, яка опинилась в скрутних життєвих обставинах. Повний безпорядок, все валяється, грязище таке, що зайти було невозможно. Просто вопрос к службам. Почему они? Потому что еще с прошлого года ребенка оставляли одного дома, службы вызывали, они приходили, а толку. Вот это единственное. А так? Нині горе-матір та її співмешканця заарештували. Йому інкримінують завдання тяжких тілесних ушкоджень, що спричинили смерть дитини. Чоловікові загрожує до 12 років у в'язниці. А мати за те, що залишила в небезпеці сина, може сісти за ґрати до 8 років. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу. Кредитні канікули. Три десятки українських банків йдуть на зустріч платникам. Відтак клієнти звільняються від штрафних санкцій та підвищень відсоткової ставки за несвоєчасну сплату грошового траншу або відсотків по кредиту. Таким є зобов'язання Нацбанку України. Проте це не означає, що їх не треба буде сплачувати взагалі, віддавати гроші доведеться або після карантину, або за першими вимогами банку. Втім, клієнти мають можливість отримати відстрочку. Для цього треба оформити додаткову угоду із банком про подовження терміну виплат по кредиту або змінити графік його погашення. Натомість банки почали зменшувати кредитні ліміти. Они понимают, целенаправленно идут на то, что некоторые клиенты, которым на сегодня урезали лимиты, они могут поменять банк.
Но вот что будет после кризиса, это будет после кризиса. На сегодня считают, что вот таким способом они сокращают свои риски, и у них меньше будет убытков и меньше будет проблем судиться потом за эти деньги. Зарплатня у конвертах через термінал по типу iBox йде у минуле. В Україні обмежили неідентифіковані грошові перекази до 5 тисяч гривень. Фінансові операції із більшими сумами підлягатимуть перевірці всіх її учасників, як утримувача, так і платника. Мета моніторингу – з'ясувати, звідки взялася готівка та її законність. Нововведення передбачені статтею 14 Закону України про попередження легалізації відмивання доходів, отриманих злочинним шляхом, і наберучинності із 28 квітня. Нацбанк уже розробляє системи верифікації особистості платників. Перехідний період триватиме до 1 січня 2021 року. Вот этой идентификацией будут пониматься наличие как минимум номера счета или же электронного кошелька или уникального номера электронного платежного средства получателя, либо же заранее оплаченной карточки многоцелевого использования. А при отсутствии данной информации будет запрашиваться информация с уникальным учетным номером финансовой операции. Данное ограничение не касается коммунальных платежей, не касается до 30 тысяч погашение процентов по кредиту и других отношений как бы хозяйственных, если мы говорим о том, что это там, сделка, подтвержденная другими документами. То есть, грубо говоря, вы можете купить чайник стоимостью там, или микроволновую печь, или холодильник стоимостью больше там, 5000 гривен, как бы, да, там, при этом не нужна верификация, потому что вы ее проходите там, у кассира же, потому что вы наличные деньги отдаете им. Із початком карантину по всій країні виникла проблема нестачі донорської крові. Робота громадського транспорту обмежена, тож дістатися банку крові багатьом донорам проблематично. Згодом запустили нову ініціативу – таксі для донора. Вона дозволяє безкоштовно скористатися перевезенням до банку крові. Чи мотивує це донорів, дізнавався Стас Коновалов. З початком карантину донорів крові помітно менше, розповідають медики. Для цього є вагомі причини – обмеження транспорту чи страх заразитися. Втім, інші хвороби пандемії не лякаються. Потреба у компонентах крові не зникає. Щоб кожен донор зміг безкоштовно дістатися банку крові, запустили благодійний проєкт «Таксі для донора». Таксі для донора – це ініціатива фундації «Варто жити» та «Донор.ua» за підтримкою «Уклону» та мережі «ВОК». Для того, щоб скористатися цією нагодою, людина має зареєструватися на ресурсі «Донор.ua», запланувати через нього донацію в будь-якому центрі крові, який для нього зручний, і отримає промокоди, якими він зможе надалі ввести в додатку «Уклон». Таким чином він може отримати дві поїздки до центру крові та повернутися таким чином так само назад додому. Здати кров під час карантину прийшов заслужений донор України Володимир Ніколаєв. Уперше в крісло донора він сів майже 45 років тому. Наразі здає кров уже 741 раз. За донорство крові чоловік отримав звання Героя України. Перед здачею обов'язково дотримується дієти. Традиційно, що не можна, це жирного є перед цим, щоб... Ну вот вы посмотрели, вот там вот если видите, там этот мешочек внизу, вот, где плазма, да? Так вот если поел чего-то жирного накануне, да, так его посмотришь, что там точки из жира. Вот. Поэтому ни в коем случае нельзя. Анастасія готується до першої здачі крові. Дівчина розповідає, спроба вже друга. Минулого разу не допустили через неправильний сніданок. Настя дісталася сюди саме через послугу таксі для донора. Час на донорство виділив їй саме карантин. Карантин дає нам можливість зробити те, на що завжди не вистачало часу. І я вирішила скористатися саме цим моментом та здати нарешті кров. Бо я дуже давно розказувала, що я хочу допомогти комусь. У мене є кров. І як у всіх у нас, жінки можуть здавати 4 рази на рік. І нарешті я це змогла завдяки карантину. У Дніпрі за 3 тижні існування проєкту безкоштовним таксі вже скористалися близько 70 донорів. Стас Коновалов, Руслан Герасименко, новини 9 каналу.
22 квітня на сайті єдиної системи місцевих петицій з'явилася петиція до міського голови Дніпра від мешканців житлових масивів Мирний, Кротова та Царське село, які розташовані у Шевченківському районі Дніпра. У зверненні вимагають від очільника міста відновити дорожнє покриття на вулицях і зробити тротуари. Об'єм робіт чималий. Непроїжджих через руйнацію покриття доріг більше 80. У планах же на ремонт, як ми з'ясували, тільки одна. Спеціальний репортаж буде одразу після випуску новин. Дочекайтеся. Міністерство освіти та науки зробило акцент на особливостях проведення зовнішнього незалежного оцінювання 2020. Під час написання тестів учасників та інструкторів забезпечать засобами індивідуального захисту та антисептиками. Вони будуть дотримуватися соціальної дистанції. Учасники, які контактували з хворими або самі інфікувалися коронавірусом, зможуть скласти ЗНО під час додаткової сесії, коли одужають або вийдуть із самоізоляції. Якщо через ізоляцію чи хворобу вони будуть змушені пропустити і додаткову сесію тестування, вони будуть звільнені від ЗНО за станом здоров'я. Таке правило діяло і раніше для людей із низкою захворювань. Для таких категорій абітурієнтів передбачені окремі особливості та форми проведення вступних іспитів. Дати проведення залежать від завершення карантину. Якщо карантин завершиться до початку червня, основна сесія тестування пройде між 25 червня та 17 липня. Якщо карантин триватиме до початку серпня, ЗНО відбудеться із 17 серпня до 4 вересня. Вступна кампанія в українських університетах також відповідно зміниться. Формат і процедура тестування, кількість і зміст тестів не міняються. Кожен учасник може скласти максимум 4 тести, завдання, які ґрунтуються на матеріалі, що вивчається у квітні-травні 11 класу, небагато. Таке завдання може бути лише одне на весь тест, тому передруковувати тираж тестових зошитів недоцільно. Комітет із питань гуманітарної та інформаційної політики подав на реєстрацію пакет законопроєктів для економічної підтримки культури та креативних індустрій. На думку ініціаторів, ці сфери значно постраждали і ще постраждають через карантинні заходи. Документи пропонують ввести податкові пільги, зменшити орендну плату за майно та землю, зменшити ПДВ на комунальні послуги. Також у законопроєктах є рекомендації Кабінету міністрів для прямої фінансової підтримки сфери культури, туризму, малого та середнього бізнесу. Згідно із дослідженням Міністерства культури та інформаційної політики України, 38% опитаних креативних підприємців втратили більшу частину доходів під час карантину. За даними Держстату, 9,5% від загальної кількості суб'єктів господарювання становлять підприємства креативної індустрії. Їхній прямий внесок в економіку становить 4% ВВП. У цих сферах на сьогодні працює 1 мільйон осіб. Сьогодні наш комітет зареєстрував пакет законів, які направлені на підтримку креативних індустрій, а це в основному підприємства малого та середнього бізнесу, в яких працює понад 1 мільйон людей. Підтримку економічну, яка передбачає пільги як отримання кредитів, так і зменшення орендної плати і відміну деяких податків, але найголовніше – прямої фінансової державної підтримки. Ми сподіваємося, що це стане першим кроком для того, щоб уряд також приймав і Верховна Рада рішення стосовно підтримки всіх малих та середніх підприємств в Україні, які, очевидно, що найбільше можуть постраждати в результаті карантину. На Січеславській набережній, поблизу із недобудованим готелем «Парус», є територія, що давно була у занедбаному стані. Чагарники та сміття заполонили прибережну зону у центрі міста. Небайдужим оком на неї кинули одразу два ініціативні чоловіки. Чи об'єднали вони зусилля і що зараз відбувається на набережній, розкаже Влад Яценко.
Зона відпочинку, спортивний майданчик, територія для різноманітних ігор. Все це зараз народжується на Січеславській набережній, поблизу готелю «Парус». В січні засміченою раніше територією вирішили зайнятися небайдужі дніпряни. Сергій – один з ініціаторів прибирання. Каже, сумно було дивитися на це місце раніше, але потенціал у створенні громадського простору він відчував. Ідея така, щоб привлечь людей, які живуть тут, і от створити таку, так сказати, local community. Якщо люди сюди потягнуть, тянутся и будут вот привносить что-то свое, тогда это место будет жить. То есть и оно даже не потребует каких-то либо финансовых вливаний, либо поддержек. 11 років Сергій прожив в Америці. Той час відкладав кошти, і тепер частину з них витрачає на благоустрій цієї території. Я познайомився з ребятами, которые бездомные. Вот они здесь были, попросили сигарету, на что я им ответил: у меня нет сигарет, но можете заработать. Вот. И с 8 марта практически каждый день я плачу им по 200 гривен и готовлю по 2 пакета еды. Вот. И это их устраивает. И так сказать, как они рассказывали, то есть это очень сильно изменило их жизнь. Валентина допомагає тут майже щодня. Сьогодні прибирає бур'яни поміж плитами. Каже, відчуває важливість своєї роботи. Тут очень изменилось, ходят люди, фотографируются, с детьми ходят, играют. Раньше такого не было. Это место я знаю, что обходили стороной. Облаштуванням прибережної зони займається і Сергій Живков. Розповідає, у них із Сергієм відрізняється бачення майбутнього цієї території. Проте він все одно збирається втілювати тут власні проекти. Я роблю для себе, для друзів, для сусідів. І нічого, ну, нічого личного, тільки ідеї, тільки от наповнення. Респект вот ребятам, которые вот реально все убирают. Мы хотим провести фестиваль живописи, там художников. Я хочу провести рэп-баттл. Богдан захоплюється екстремальними видами спорту. Пристосованих для цього місць, за його враженням, у Дніпрі бракує. Але вже місяць він займається ходінням по канату. Відтоді, як майданчик для цього з'явився на набережній. Хорошо розвивають баланс і укріпляють організм. То есть там растяжку можна тренувати дуже хорошо. Дніпрянка Єлизавета теж припускає, що місцина може стати простором для тренувань, розвитку та відпочинку. Навіть смотреть сюди було страшно, тому що ти не розумієш, що тут відбувається. А тепер, коли ми тут обнаружили внезапно недавно, що тут все чистенько, прозрачненько і не страшненько. Подошли, і тут сидить молодий чоловік, рисує класики. Ми вирішили розібратися, хто ж це такий, що він тут робить. Взагалі думали, що це город. Ну, оказалось, що це не город. Що це просто ініціатива чоловіка, якому захотілося тут щось благоустроїти. Владислав Яценко, Олександр Наумов, новини 9 каналу. Наступна інформація до вашої уваги. Я нагадаю, що за розпорядженням міської комісії з техногенних ситуацій усі кладовища закриті. Відвідувати їх заборонено. Через карантин поминальні дні, що припадали на ці вихідні, перенесені на 6 червня. Це Троїцька батьківська поминальна субота. Дослухайтесь до рекомендації, залишайтеся вдома для безпеки усіх. Одразу після новин в ефірі спеціальний репортаж. Мова піде про те, чого вимагають мешканці Дніпра від очільника міста Бориса Філатова. Чи здійсниться їхнє бажання, залежить у тому числі і від вас. Подивіться матеріал Кирила Бережного та зверніть увагу на петицію, про яку піде мова. На продовження ефіру дивіться наші інші проекти. Раджу приготувати олівці та маркери. Буде сеанс арт-терапії із художником Михайлом Новаком. На цьому все. Із понеділка зустрічайте у цій студії Артура Терещенка. Я дякую за увагу. Бажаю здоров'я та гарного настрою. До побачення. З
За іронією долі, вулиці на житловому масиві Мирний носять імена відомих зодчих і художників. Шляхи тут і справді живописні, але не в естетичному сенсі. Викликати швидку, таксі, проїхати власним авто, велосипедом чи іншим видом транспорту, ба навіть пройти пішки. Для мешканців житлового масиву Мирний – це щоденний виклик. Денис Давидов – автор петиції до міського голови. На Мирному мешкає четвертий рік. З асфальтовим покриттям тут погано, каже, ледь не всюди. Минулому році комунальники оновили покриття лише там, де їздить 33-та маршрутка. Тоді ж на швидкоруч підлатали дороги на центральних вулицях – Росі, Весніна та Сурікова. В прошлом году, як ви бачите, вони зробили тут ремонт, він не простояв навіть і года. Тобто ми бачимо вже ями, тобто асфальт випадає. Вони чомусь його зробили кусками. Почему не сделали целиком, до сих пор нам непонятно. С дорогами просто ужасно. Есть такие улицы, по которым даже скорая помощь отказывается к людям приезжать. Потому что она просто не может проехать. Перпендикулярна вулиця Баженова така ж занедбана. 15-сантиметрові ями і пробиті колеса. Звичайні реалії місцевих. 15 сантиметров есть. Можно и диск погнуть, и резину разодрать. Елементарно. Колеса, вон пробитое колесо утром сегодня встало, пробитое колесо. Потому что ямы, вы же сами понимаете. Ну, это, конечно, жах, по-другому не скажешь. Проблема, скажем так, очень большая проблема дороги на Мирном, очень. Это не одна только дорога, у нас их много. Проехать в тупик и спуститься на Кротова там вообще невозможно проехать. Просто. Там даже на велосипеді невозможно проїхати. Дорога до кладовища може стати останньою і для автівки. До вашої уваги – провулок Маковського. Ця дорога веде на кладбище, на дорогое воно у нас називається, на нашому районі. Як бачите, дорога розбита, тут йдуть, везуть людей в останній путь. Видите, а дорога розбита. Я навіть не представляю, що там відбувається потім. Таке воно має состояние, видите? Це, я так розумію, завжди тут так було, так? Вот люди пытаются, как видите, сами здесь местами где-то что-то подсыпали. Вот, но так как дорога идет вниз, все это размывается. Все вот кирпичи их нет, это все, что здесь есть. А так можна ремонтувати кожен місяць машину. Місцеві розповідають, вони давно самі собі дорожники. Самі засипають ями гравієм, піском, зрізом асфальту тощо. Так робили і на вулиці Платова. Саме навозили, саме розкидали, саме це робили. Вже ж 7 років пройшло, понятно, вічно нічого нема, тим більше згори воно ж тече. Тут сюди донизу, тут теж самі гроші збирали, самі бетонірували, самі все робили. Ніхто там ніколи нам тут цих дорог не робив. Оце з самого, як почали ми тут жити. 74-го року, да. Спочатку возили той, шлак, а потім оце почали асфальт положили, тепер воно змило, тепер оце бетон вложили. Це все своїми силами, все своїми. На сусідньому житловому масиві Кротова ситуація інша. Тут об'їзну дорогу нещодавно зробили. На прибудинковій території нога ремонтників і не ступала. З тих пор, як построївся жилмасив Кротова, я думаю, що дороги внутрі домові не були ремонтовані. Не думаю, що хтось там пам'ятає, щоб у нас ремонтували дороги. Як обанкротили шинний завод, про нас всі забули. Ще один сусід – Царське село. Пані Галина, місцева мешканка, розповідає, деякі дороги тут не ремонтували ніколи. Для прикладу, вулиця Оранжева, яка об'єднує житлові масиви Царське село з Кротова. Тут поселок строївся в своє час в основному силами шинного заводу, Трест-17, там домостроїтельний комбінат. Це виділялося для працівників цих заводів. В результаті заводи умерли. Соответственно, стройка закончилась. На этом участке, как видите, асфальт когда-то был, но здесь он делался уже не так тщательно, как наверху. Срез договаривались, привозили хоть как-то ямки, но вы сами понимаете, что такое срез на дороге. Він моментально вимивається і не держиться. Спільна для всіх масивів біда, розповідають місцеві пішохідні доріжки. Тут, як і з асфальтом, є лише фрагментарно. Та й ті фрагменти далекі від ідеалу. Тому часто ходять прямо автошляхом. От іменно, да. Вот именно пешеходных зон дуже не вистачає, потому что я с ребенком иду и все время прячусь от машин. Очень не хватает, да, пешеходных зон, да, да. Складно йти пішки. Можуть збити легко як людину, так і тварину. Взагалі, так як це одна з головних вулиць, це і та, що трошки вище. То по ній більшість народу і ходить. В магазини, в школи, в парикмахерські, на пошту,
або на зупинку громадського транспорту в тупік 12-го трамваю. Тобто рухається багато народу. Тобто йдеш в магазин, да, і постійно хвилюєшся, щоб тебе ніхто не зачепив. У нас дуже багато дітей ходять в школи, самі ходять і зі школи в школу, але у нас немає ніяких тротуарів. Якщо вони десь є, то вони не в такому стані, в якому можна ходити. Осінню, зимою там не пройдеш, там моментально по щиколотку грязі і води. І виходить, що потрібно все одно йти по дорозі, по проїжджій часті. Зазначимо, станом на 23 квітня в Мирному почали відновлювати асфальтове покриття на вулиці Адміральській, проміжна між Весніна і Сурікова. Роботи проводяться уже близько 2 тижнів. І ця вулиця, зазначає прес-служба міськради, єдина, яку планують відремонтувати в цьому році. На інше, кажуть, грошей немає. Тим часом мешканці Мирного, Кротова і Царського села продовжують збирати підписи на сайті єдиної системи місцевих петицій. На момент виходу сюжету в ефір з потрібної 1000 підписів є 244. Бажаєте підтримати? До кінця збору ще 88 днів. Хочемо, щоб нам зробили вулиці не тільки центральні. Ну, во-первых, щоб довели до ума прошлогодній ремонт, який був. Вот. И хотя бы, чтобы от центральных улиц в сторону начали делать ремонт. Потому что центральные, да, скажем так, нормально, хорошо, улицы. Чуть-чуть в сторону отъезжаешь, все, дорог нет. Крилобережний, Олександр Наумов, новини 9 каналу.